Сезон полювання закінчився, активізувалися браконьєри. Якби в кожну з цих петель потрапила хоч одна тварина, у лісі площею кілька тисяч гектарів зникла вся звірина назавжди. У пошуках заборонених петель мисливствознавець Клевенського держлісгоспу проходить до десятка кілометрів. Чи не щодня натрапляє на браконьєрські знаряддя вбивства тварин. Завадив лиходійству не одного порушника закону. Цього разу також пощастило натрапити на вбивчу петлю. Це браконьєри поставили її на козулю. Хоча тут проходить, як ми бачили по слідах, і кабан, і петля не вибирає собі жертву. Все, що живе, йде по цій стежці, попадає, воно все просто-напросто зашморгується і задушується. І це є дуже жахлива смерть для тварин. І цей варварський метод є найбільш небезпечний і ганебний. Смертельний зашморг не лише вбиває тварину, але й робить непридатним для вживання її м'ясо. Фахівці застерігають, якщо вбиту тварину вчасно належним чином не розробити, її м'ясо стає небезпечне для здоров'я людей. Якщо тварина пролежала в шкурі чи в шкірі, то вона її вже вона не підлягає, ця туша, розробці, а її треба тільки утилізовувати. Там вже починає розвиватися мікрофлора, яка виділяє токсини. І коли таке м'ясо споживати в їжу, то людина, яка споживає це м'ясо, вона сама заражається, тобто вже отруюється цими токсинами. Утім, дорогі ресторани щедро віддячують за м'ясо кабана чи косулі, тому й нерідко люди без роботи йдуть на вбивство тварин. Найважче, кажуть спеціалісти, довести провину браконьєра, навіть коли вона очевидна. Важко спіймати, тому що вони, як правило, одиночки і свою чорну справу роблять вночі, тихенько. Це допомагає тільки сніжний сезон. В сніжний період по слідах легше його виявити. Ці петельщики, вони відхрещуються, віднякуються, вони говорять, що це все не їхнє, що це не їхня робота. Боротися з браконьєрами лісівники можуть лише однією зброєю – штрафами. З 16 лютого їх розмір збільшився втричі. Штрафи по мисливське полювання збільшилися до 1000 гривень, при повторному більше 2000 гривень. Найбільша проблема в нас в цьому це є зараз, як говорить таке тихе полювання, це встановлення петель. Це є біда. Торік лісовики зафіксували понад 300 порушень мисливського законодавства. 3 кримінальні справи скеровано до суду. Цьогоріч, сподіваються, браконьєрів поменшає, але, незважаючи на це, стоять на охороні рівненських лісів і їхніх жителів. Ігор Шумик, Володимир Захаров, новини Рівного.